Лябахесь пітякась. Есть пасікуся помингя в севері к'я в ХСМП. Це мусю скинуть. Оце севера команда. Це овне спішвостей, це я моя каскась. Це йот адмін Майнкрафта пенкьорика. Оце аніш пенкьорика. Адмін. Це ЛТП NPC. Це севера вайпи. Це сеймось. Це посадюсая. Це каймось пімпачкюки. Оце мусю каймось. Це моя каска снямось. Це автоматиня фейма. Це грязявся снямось. Сервер IP xlauhmp.saternas.smi 2.35.0.8. O mūsų svečias Picakas. Viso gero. Lauksime serveryje.